Тіна Кароль збирається на Євробачення. Джері Хейл дефілює в Каннах. Міша Колінз знову приїздить до України. А Олександр Усик здобуває історичну перемогу для України в бою проти Тайсона Ф'юрі. 12 раундів, нокдаун і виграш за рішенням суддів. Цей бій був по-справжньому видовищним. Усик став абсолютним чемпіоном світу. Такого в боксі не було вже 25 років. А також офіційно найсильнішим боксером сучасності. Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили! Слава Україні! Та Олександр навряд би впорався без такої підтримки. Незмінно поряд з Усиком була його кохана дружина Катерина, яка тільки на початку року народила четверту дитину. Дівчинку, вочевидь, назвали Марією, бо саме з цим ім'ям на боксерських шортах Олександр вийшов на ринг. Звіт місць за поєдинком спостерігали також Андрій Шевченко, Володимир Кличко, футболіст Роналду, екс-суперник Усика Ентоні Джошуа та актор Лієв Шрайбер. А десь на іншому кінці планети нервувався знаменитий репер Дрейк, який поставив на перемогу Ф'юрі понад півмільйона доларів. І програв! До речі, на тому самому іншому кінці планети невдовзі опиниться і сам Усик. Адже українець, за чутками, зніметься в голівудському байопіку із самим Двейном Джонсоном. От не дарма Сашко завжди мріяв про акторську кар'єру. Ви тільки зацініть цей талант. Почули, під яку пісню витанцьовує? А тим часом її виконавиця, співачка Джері Хейл, сяє на одному з найбільших світових кінофестивалів у Каннах. В один із днів бронзова призерка цьогорічного Євробачення стала хедлайнеркою благодійного вечора, де збирали кошти на підтримку України. Там же Яна познайомилася з лауреатом премії «Оскар», режисером «20 днів у Маріуполі» Мстиславом Черновим. А вже зовсім скоро, подейкують, Джері Хейл та її колежанка Альона Альона зустрічатимуть вдома у Києві свого друга, переможця цьогорічного Євро, небінарного співака Немо. Нами, мама Тереса, Діва Марія. Про свій намір відвідати Україну виконавець заявляли особисто українським журналістам ще в розпал конкурсу. Тоді ж натякали, що хочуть записати з Яною та Альоною спільну пісню. Та хто його знає? Може, щось та й утнемо? Ми не знаємо, можливо, й створимо щось. Тепер же інсайдери запевняють, що Немо стануть гостем української столиці вже влітку. І нібито виступлять на якійсь гучній події. Ще не знаємо на якій, але вже туди збираємося. А Тіна Кароль поки збирається на те саме Євробачення. Тіні Григорівні закортіло поконкурувати з європейськими артистами. І вона заявила про свій план вдруге взяти участь у конкурсі. Тіна, чи хотіла б поїхати на Євробачення ще раз? Класне питання. В принципі, так. Це крутий драйв, тонус. І я знаю, що я можу. Каже, досвід першої участі у Євро в 2006-му був максимально неприємним. Мало того, що тоді артистка-початківиця мусила в усьому слухатися продюсера, то ще й потім Тіні довелося розраховуватися з боргами. Під мене взяли величезний фінансовий кредит, який повісили на мене, який я закривала дуже багато років. Тож невже наступного року ми побачимо співачку на сцені як конкурсантку? Якщо все так і трапиться, у конкурентів немає жодних шансів. Вічно молоді. Це дуже смішно. А ось від вічно молодого співака Віктора Павліка надходять тривожні новини. Артисту зробили складну 4-годинну операцію на серці. Наймовірніше йдеться про заміну клапана, якого, за словами дружини пана Віктора Катерини Реп'яхової, він уже давно потребував. На щастя, найстрашніше залишилося позаду. Операція минула успішно, і нині 58-річний артист проходить реабілітацію. Щиро зичимо Віктору Франковичу скорішого відновлення. Та є нам цього тижня за кого і порадіти. Зірка жіночого кварталу Ірина Сопонару вийшла заміж. Обранцем 37-річної зірки став британський підприємець на ім'я Ріс.
У «Ближче до зірок» ця інтернаціональна парочка вже розповідала історію свого кохання. В Києві є бар, і одного вечора я був там, і я побачив Ірину. Це не було кохання з першого погляду. Описані події відбувалися ще 2021-го, а минулої весни на третьому році стосунків Ріс освідчився Ірині. Весілля врешті було скромним, наскільки ми бачимо з Ірининої інсти. В колі найрідніших і, звісно ж, в Україні, яку Ріс дуже любить. Вкотре висловлює свою прихильність до України ще один іноземець. До того ж дуже відомий – актор Міша Колінс. Зірка культового серіалу «Надприродне» вдруге прибув до нас із візитом. Міша, як амбасадор платформи «United24», збирає кошти на розмінування наших територій. І навіть поїхав на Сумщину, щоб особисто поглянути, як цей процес відбувається. Я тут, у Сумській області, в Україні. Ми всією командою «Ближче до зірок» дякуємо Міші за таку неоціненну підтримку і нетерпляче чекаємо в гості ще. А тим часом рухаємося до нашої останньої на сьогодні зупинки. На музичну премію «Юна». Під одним дахом вона об'єднала ледь не всю шоу-бізнесову тусовку. Співаки і співачки, інфлюенсери і блогери, інтерв'юери та ведучі. Хтось, щоправда, премію показово проігнорував. Цікавого. Будучи представленою в 4 з 5 номінацій, у категорії «Найкращий дует» співачка Кола програла Златі Огнєвіч і Шумею з їхнім хітом «Буревіями». Натомість та сама Кола стала найкращою виконавицею року. І неймовірно цьому зраділа. Аналогічну нагороду, але серед чоловіків, цілком очікувано завоював суперстар Артем Пивоваров. Давайте завжди залишатися людьми. Найкращий альбом за версією «Юни» водночас випустила Джамала. Дякую. А справжніми тріумфаторами премії стали «Антитіла». Мало того, що їхню легендарну фортецю «Бахмут» визнали піснею року, а відео на неї відповідно найкращим кліпом, так хлопці ще й здобули статуетку як найкращий рок-гурт, випередивши, зокрема, «Без обмежень» і «Хардкіз». Більше ж ексклюзивних подробиць зі сцени і залаштунків «Юни» дивіться вже в наступному випуску «Ближче до зірок». Повірте, нашим знаменитостям ще є чим вас здивувати.